Ми поговоримо далі теж про зброю, але про зброю, якої в нас зараз немає. 32 роки тому Верховна Рада проголосила саме в цей день без'ядерний статус України. В заяві парламенту Україна зобов'язалася якомога швидше сприяти знищенню ядерної зброї, компонентів її базування на своїй території. Ну а в червні 1996 року Україна позбулася останньої боєголовки. До розпаду Радянського Союзу ми мали третій ядерний арсенал у світі. Такі дані, зокрема, наводить видання The New York Times. До нашої розмови долучаємо Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайле, добрий вечір. Слава Україні! Да, добрий вечір. Героям слава, безумовно. Отже, якщо говорити, от в нас сьогодні така певним чином дата. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити на перспективу, яка ймовірність, що рано чи пізно Україна може повернутися до ядерного статусу? Скажімо так, які тут є за і проти для нас? Для нас є за – це стати членом єдиного колективного альянсу, безпекового альянсу в рамках європейського континенту в цілому. Тому що ви розумієте, що тоді досвід України помножений на кількісні переваги колективного членства дозволить нам суттєво збільшити можливість контролювати ті чи інші ситуації. Щодо ядерної зброї, я взагалі відношусь до людей, які вкрай антипатично ставиться до того, що в людства є ядерна зброя як така, і було бажано, безумовно, перейти все ж таки до процедур знищення цієї зброї. Ну, безумовно, для цього спочатку треба знищити такі країни, як Російська Федерація, тому що для Росії ядерна зброя, чи для терористичних угрупувань, чи для терористичних країн такого типу, як Північна Корея, безумовно, ядерна зброя – це аргумент, який не дозволяє цим країнам, вірніше, дозволяє цим країнам існувати. Тому було бажано, безумовно, перейти. Дивіться, яка процедура. Для України важливо стати членом колективного альянсу, і це суттєво підвищить наші безпекові контури. Друга складова – бажано було переформатувати міжнародні інституції, щоб вони стали більш дієвими. І третє – в рамках цих міжнародних інститутів перейти до обговорення теми знищення ядерної зброї взагалі. Функції. Оце було б для людства набагато більш важлива дорога. Україна не може бути іншою, якщо ми хочемо жити в демократичному світі. Але от наскільки можливо взагалі говорити в світі, в якому є там Росія, Північна Корея, Іран і інші країни, Китай з ядерною зброєю, які, ну як на мене, не дуже зараз бажають відмовлятись від ядерної зброї, наскільки взагалі це реально було б в цьому світі? Для цього треба, по-перше, щоб Росія програла. Це дуже важливий параметр, тому що це суттєво вб'є амбіції в багатьох безпрєдєльщиків. Давайте я буду російське слово використовувати, тому що воно найбільш актуальне, якщо ми говоримо про Росію. Те, знову ж таки, Китай – це глобальний гравець, і він буде грати по правилам. Безумовно, якщо правила будуть змінюватись, то Китай буде мати до них відношення, до змінених правил. Да, і він буде цих правил дотримуватись, тому що Китай будує свою стратегію розвитку на 10, 50, 100 років і так далі. На відміну від, там, наприклад, Північної Кореї, яка існує, поки існує рід Кім Чен Ірів, Кім Ір Сенів і так далі, і тому подібне. Як тільки цей рід перестане там в рамках революційної ситуації існувати, то, безумовно, Північна Корея стане існувати. Щодо Ірану, я так само бачу, що як тільки Іран втратить можливість впливати на близький Схід в тому вигляді, в якому він сьогодні впливає, а тут, знову ж таки, ми бачимо донатор, це Російську Федерацію. Ми з вами завжди приходимо до одного. Словом, нам треба запустити ось цей ефект доміно, умовно кажучи. Прибираємо глобальної карти Російської Федерації в такому вигляді, і тоді все буде виглядати інакше. А от пропоную далі порозмірковувати над тим, чи запустить цей ефект доміно, ну, вибачте, буду казати прямо, смерть російського диктатора. Про стан здоров'я Володимира Путіна відзвітували нині в Кремлі. Інформацію щодо його ймовірної зупинки серця диктатора його речник Пісков назвав, цитую, черговою качкою, мовляв, все добре з Путіним, сказав під час брифінгу Пісков. Брифінг був для російських пропагандистських ЗМІ. Вперше ж інформація, що Путіну стало зле, з'явилась напередодні в анонімному телеграм-каналі. Ми не називаємо його спеціально, щоб не популяризувати. І, в принципі, вам, пане Михайле, я пропоную говорити не про хвороби Путіна. Ми не можемо ніяк цю інформацію, зрозуміло, перевірити. Нас там немає. Я хочу, щоб ми порозмірковували над тим, а що буде, якщо дійсно Путін помре. Тому що, як на мене, от в моєму, зокрема, оточенні є ось це таке, як я вважаю, не зовсім правильне сприйняття, що Путін вмре і війна закінчиться.
Гарно ви сказали, це ілюзія. Безумовно, війна не закінчиться, тому що Путін – це тільки один з елементів цієї війни, а в цілому російська еліта, російські спільноти, ключова російська, скажімо, сутність в тому, щоб проводити цю війну. Є позитив від того, що Путіна не буде? Так, зрозуміло, тому що це запустить певні переворотні процеси в самій Росії, в політичній еліті. Вони будуть один одного там чубити, будуть чубитись між собою, будуть вбивати один одного, будуть конкурувати за владу як таку і так далі, і тому подібне. Це непогані процеси, це процеси деструкції нинішньої російської держави, але я б хотів би, щоб ми не жили в цих ілюзіях, що як тільки з Путіним щось відбудеться, то безумовно відразу це приведе до фіналу війни. Ні, це пришвидшить фінал війни справедливо, але ключовим елементом фіналізації війни є виключно Україна. Україна має довести на полі бою, що в принципі Росії не існує як держави, яка міфологічно продавала свою силу, свою монструозність і так далі, і тому подібне. Тому безумовно, дивіться, позитив від того, що щось там буде з Путіним, так, він буде, але це приведе до внутрішніх суттєвих процесів негативного плану. Так, вони будуть нам додатково впливати на те, щоб ми пришвидшили фінал цієї війни, але ключовим, що буде... Але це, безумовно, бойові дії, які ведуть Збройні сили України. Але ось ці суперечки, ну так би мовити, умовних бояр, да? Яким чином поділ влади в верхівці російській може вплинути на ситуацію на лінії фронту? Вони будуть дезорганізовані. Ну, тобто, вони сьогодні приймають достатньо такі дивні рішення, да? Ну, з точки зору, що воюють виключно кількісно. Ми ж бачимо з вами на Авдіївському напрямку, як вони воюють і так далі. Але таких незрозумілих рішень буде набагато більше. Лояльність армії взагалі зникне. Вона сьогодні достатньо низька. Ну, тобто, мається на увазі мобілізовані. Вони прийшли вбивати, але їх тут також вбивають. І тому вони сьогодні себе почувають вкрай некомфортно. Да. Неочікувано, але не так комфортно. Але як тільки, дивіться, як тільки почнеться оце, скажімо так, боярські, як ви говорите, битви, да, боярські битви, будемо так їх називати з вами, дуже цікаве, до речі, визначення і так далі, це буде означати, що по всій Росії почнуться приватні армії, почнуть між собою воювати. І тоді певні частини з лінії фронту можуть в ці війни заходити, ну, перебазуючись туди, на територію Російської Федерації. Ну, тобто буде набагато більше хаосу. Ми з вами бачили все, що буде, коли був невдалий заколот Пригожина, да, і так далі. Ви бачили, що навіть 24 години це були панічні настрої, максимально все швидко розвалювалось. І якби Пригожин витримав хоча б 72 години, ну 48-72 години, ми б з вами сьогодні бачили вже інші процеси в самій Росії. І безумовно, війна була б на території Російської Федерації в повному сенсі цього слова. А на вашу думку, чи є зараз хтось в російській там умовній еліті, які... буквально це таким короткою ремаркою, які могли б скористатися, ну, наприклад, там станом здоров'я Путіна або ще якимись такими історіями? Безумовно, клан Патрушева може скористатись і очолити на певний час Росію, але це не дозволить йому інші клани, навіть ті, які сьогодні беззубі, такі як Кирієнко, Мішустін, там, наприклад, Собянін і так далі, вони можуть там в певний момент все ж таки подумати, що якось то виглядає дивно. Хоча у Патрушева найбільші шанси, у Патрушева старшого мається на увазі, найбільші шанси, безумовно, перехопити владу у Путіна. І мені здається, що сьогодні він, до речі, більш керує, ніж сам Путін, тим, що відбувається в Російській Федерації. Пане Михайле, дякую, почули ми вашу думку. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.